Матеріали КПК номер 45 з особистих записів доктора Даліна. Я ловлю себе на думці, що сумніви – це не слабкість ученого, а його єдиний захист. Усі говорять про Скіфа так, ніби він уже тримає альфа-артефакт у руках. Чутки сталкерів – такий собі доказ. Але легенди не приносять артефакти, їх приносять люди. А люди помиляються. З чого він взяв, що шукає саме альфу? Скіф, безперечно, здібний. Проте альфа-артефакт – не черговий трофей з зони. Він не лежить і не чекає, поки його піднімуть. Мене непокоїть інше. Чи зможе Скіф розпізнати момент, коли треба вчинити правильно? Раптом хтось вирішить переманити його кращими умовами. Я не відкидаю такої можливості. Якщо хтось здатен принести альфу, то це саме той, хто не до кінця розуміє, що він несе.